Доброго дня! Жовтень – місяць виборів і міжнародних візитів. Але спочатку підпишіться на мої відео, ставте вподобайки. Це допомагає нам просувати наші відео в Ютубі. 25 жовтня – місцеві вибори в Україні. Головний результат – «Слуга народу» втратила монополію на владу, Зеленський втратив довіру українців. Що ще? Сильно втратила позиції «Слуга народу», сильно покращила позиції «Європейська солідарність». Якісь ніякі першивенькі результати в ОПЗЖ не поміг ні Путін, ні кум Путіна, ні поїздки в Москву з цілуванням руки кума Путіна, нічого. Сильно втратили позиції «За життя» Коломойського, «Голос», «Радикальна партія», «Батьківщина». Вибори показали підвищення ролі в житті держави, місцевої влади. Це наслідок адміністративної реформи. Партії, що очолюють місцеві лідери, мають великий успіх. Луганщина, де завжди правив Бойко з ОПЗЖ, переміг місцевий лідер Шахов. Партія «Наш край». Він розгромив Путіна, з кумом Путіна, Бойка, Рабіновича, всіх разом взятих. Вінниччина, переконлива перемога європейської стратегії Гройсмана, бо там високо цінують результати роботи Гройсмана і Моргунова. Харків, Кернес з лікарняного ліжка в Німеччині переміг всіх. Так оцінили люди його роботу. Дніпро. Ну, Філатов форева, немає слів. Було багато міжнародних візитів в жовтні. Результати добрі. Видно, що підготовкою займалися Міністерство закордонних справ України, а не якісь там малограмотні єрмаки. Ну, саміт Україна-ЄС. Зеленський просив гроші. Багато. Відповідь. ЄС не банкомат. Робіть реформи, будете мати гроші. Заявлено про підтримку України в політичній, економічній, фінансових сферах. Крим, Донбас – це Україна. ЄС виділяє Україні 1,2 мільярда євро на 15 років під 0,125%. Це в 100 разів дешевше, ніж ми позичаємо гроші деінде. Ну, при умові боротьби з корупцією. Почата робота по перегляду угоди про асоціацію з ЄС на користь України. Дають гроші на реформу Укрпошти. Ну, знаєте, 300 років там нічого не мінялось, все згнило. Після самміту візит Зеленського в Великобританію. Візит вдалий. Підписано договір про стратегічне партнерство між Україною і Великою Британією. Готується візова лібералізація. Заключено договір про преференційний доступ українських товарів на ринок Великобританії. Ми будемо мати переваги. Це дуже дружній жест з боку Великобританії. Нам дані кредитні гарантії на 3 мільярди доларів. Дають гроші на побудову двох морських баз в Очакові і Бердянську. І 8 ракетних катерів. Грізна сила. Одного залпу цих 8 катерів хватить, щоб знищити весь Чорноморський флот Росії. Візит в Турцію теж був вдалий. Велика робота двох держав завершена. Результати. Заявлено про підтримку України в політичній, економічній, військовій сферах. Крим, Донбас – це Україна. Сильні слова Ердогана. Путін через два дні на Валдайському форумі бекав і не зміг знайти слова у відповідь. Спільні економічні проекти. Хочуть купувати український Ан-178. Вже оглянули і політали на ньому. Спільно хочуть будувати кораблі, безпілотники і новий безпілотний надзвуковий винищувач. Україна має двигун для такого літака. Це половина роботи. Турція побудує в Україні житло для багатодітних сімей татар, що були вигнані з Криму. Гарний гуманітарний жест. Президент Дуда з Польщі приїздив до України. Підтверджено партнерство України і Польщі. Крим, Донбас – це Україна. Вирішено питання збільшення торгівлі. Вирішено завершити будівництво транспортного коридору Балтика-Чорне море, Гданськ-Одеса. Це дасть нам великі гроші, великий товарооборот, великі гроші для держави Польщі і для держави України. Висновок. Весь світ підтримує Україну в боротьбі проти Російської Федерації. Конституційний суд наш показав свою принциповість в жовтні. Вирішив, що боротьба з корупцією – це погано і неконституційно. А от корупція – це добре і відповідає Конституції. Суд вийшов за межі своїх повноважень. Це очевидно. Ох.
Наш президент хоче розігнати Конституційний суд і з одної проблеми зробити дві. І не вирішити жодної. Зеленський – слабка людина і малокомпетентна в державних справах. На підході бюджет 2021 року. 30% бюджету – це запозичення. Ми беремо в борг на утримання держави. 30% грошей. А гроші ще ніхто не обіцяв. МВФ заявив, що без боротьби з корупцією грошей не дасть. Їх олігархи розтаскають по карманам. От вчора Коломойський знову виграв суд у держави на 3 мільярди гривень. Дозволено не платити борги держави. Всього він виграв більше 20 мільярдів гривень. Суркіси, брати, відсудили у держави 10 мільярдів гривень. Ахметов більше 6 мільярдів гривень. Ну що це? Це ж наші гроші. Боїться Зеленський олігархів. От вони і роблять, що хочуть, і грабують державу. При Порошенкові вони сиділи тихенько і не грабували. Ну а зараз можна все? То що головне в жовтні? На мою думку, головне – це результати місцевих виборів. Народ України показав себе єдиним живим організмом, не розірваним на куски. Ми живемо в своїй державі, хочемо, щоб політики співпрацювали на користь України і народу України і робили наше життя кращим. А всіх нездатних повиганяємо і виберемо достойних. Досвід у нас є. Все буде добре. Всім дякую. До побачення.